Привіт всім, слава Україні! Наразі я в казино Слотіко буду грати в слот Bull in a Rodeo від Play and Go. Новенький слот. Зроблю 100 стандартних обертів, обертань і подивимося, що цей слот може видати за цей час. Bull in a Rodeo, ну давайте. Так, у мене на балансі 300 гривень, тож ставочку я зроблю 3 гривні. Щоб вистачило на весь час гри. Якщо все буде дуже-дуже погано, то, в принципі, 3 гривень ставка мені вистачить на 100 обертань. І поїхали! Ну, а яка різниця? Я туди стоп автоплей, он, ані він. Будь-який виграш. Я тоді прибирав галочку, але все одно воно спрацьовувало. Так, ну добре. 50 спінів, покатились. 3 гривні ставка, поїхали. О, бик підліз. Може зараз вирветься і щось накидає? Ні, втік, гад. 42 спіна. Ну, поки що. Поки що кушає. О, там вілди полетіли. Пачки вілдів. Я треф. Але це так. Я так розумію, тут треба бонуска. О, якась функція. О, вайлд. Бичара виліз. Ух ти. Ну ти красень, красень. Так а куди ти дівся? Блін, а чого ж він не залип? Да. Тобто, якщо буде три вілда, мабуть, то всі три бика стануть здоровими. Це буде цікаво. Так, а тут взагалі скатери є, щось я їх не бачу. Так, 17 спінів, 16. Давай, бичара. Вилазь. Ну там різні функції літають, але я їх не бачу. Вони всі пролітають, не зупиняючись. 5 спінів залишилось. Блін. Ага, там. А чи ж він не виліз? Цікаво. Ага. Ми зробили. 50 обертань. Давайте 20 тепер поставимо. Це вже другий слот плейнгоу сьогодні грає. Щось, що той ніфіга не дав, що цей тупо жере. Мабуть, сьогодні не день плейнгоу. Ну давай хоч що-небудь. Ну блін, так же ж не цікаво просто сидіти кат, як просто баланс улітає. Ні, якби хоча були б якісь функції, фішки прикольні, які б спрацьовували. І навіть якщо б вони там нічого не приносили, вже було б цікавіше. Набагато. Так просто дивишся про те, що нічого не відбувається.
Так, це в мене ще 30 спінів залишилось. Давайте 10, а потім ще 20. Задивишся і ніфіга. Одна функція спрацювала, коли бик розлізся на всю эту. Ух ти, йо-моє. Нічого собі, оце занос. Аж X5, мабуть. Ого, X2. Та я тут гроші лопати грибу. Так, і ще 20 спінів. Ще 20 спінів залишилось. Ну давайте, погнали. Останні 20 спінів. І нічого не відбувається. На жаль, все ж таки нічого немає. Взагалі нічого. Не цікаво. Не цікаво. Ну це, мабуть, такий. Треба буде ще якось спробувати, бо можливо Play and Go взагалі сьогодні не грає. І ну, не цікаво. Просто о. Та невже? Ага. Я не матюкаюсь. 8 спінів залишилось. 8 спінів. І так, і більше нічого нема. На жаль, все сумно. Сумно, сумно. Бачите, якби поставив 6, воно б нічого би не дало. Хоча, може, при наставці 6 гривень, можливо, воно б краще б зіграло. Два спіна залишилось. Раз. Тобто число ти пусті чи незрозуміло. Взагалі. Взагалі. Слот з'їв. Все, що можна було з'їсти. Ну, по максимуму з'їв. Нічого не дав. Ну, я думаю, що все ж таки слот цікавий. На жаль, мені не пощастило знову. Але чекаємо, не здаємося. І коли-небудь нам обов'язково пощастить. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цю мить. Пишіть коменти, лайкайте, лайкайте або ставте вподобайки відео. Не тільки цьому, можете всім проставити так підряд. Я буду вам за це дуже вдячний. Дякую за увагу. До побачення. Па-па.